Мене звуть Оксана, я приїхала з Маріуполя. Наразі психологічний центр Project Hope, який якраз згуртував навколо себе дуже багатьох людей переселенців. Зараз я поки що в якості волонтера. Займаюся із дітьми, випускниками. Готую їх до ЗНО або НМТ, як зараз ще називаються. І проводжу курси ділової мови з дорослими. Адже переселенці – це дуже-дуже важко. Бо сама з 14-го року, бо це у нас Маріуполь прифронтове місто, працювала із переселенцями також, до школи приїжджали діти. І думала, що я їх абсолютно розумію. І тільки сама, виїхавши з міста, зрозуміла, що недостатньо тоді мало уявлення про те, що переживають люди, позбувшись власної домівки.